Я завжди намагаюся апелювати до власного досвіду, не керуючись якимись там чутками, які я почув. Ніч 18 лютого 2014 року. На сцені Майдану і Турчинов біжить там, Беркут атакує з боку лютеранської, фаєрвол, стіна вогняна, і ми з Барбакану з прорізною носимо тюки з одягом і так далі. І був такий депутат Калашніков, якого в 15-му році десь там поруч з Бузиною, значить, застрелили, але він керував такою пересувною машиною з динаміками. Вона стояла на антимайдані, там постійно лунали оці всі пісні, День Побєди, і інша така радянська або шансон, або така радянська, значить, пропагандистська музика. І він підігнав той автомобіль з боку Беркута. От стоїть вогняна стіна, десь там в темряві полчища Беркута, і звідти звучить Висоцький. «Идет охота на волков, идет охота на серих хищників, материх і щенков». Вони Висоцьким підігрівали гра. І от тоді, в ту ніч, я переглянув своє ставлення до Володимира Висоцького, який є надбанням руського міра. І коли вони ставлять Висоцького для того, щоб вбивати нас, я розумію, Володя, мені з тобою треба прощатися. Вибач, але це так. Знаешь, вот в данном конкретном случае, конечно, Высоцкий не сам себя заводил на свою музыку, но я с тобой согласен абсолютно. Я тоже долго над этим думал, да, ну как бы сослагательное наклонение, ну человек не жив, да, он в 80-м году умер, да, но я начал внимательно относиться к разным его фразам в интервью. И я услышал в этих интервью, данных во Франции, там где-то еще, в 70-е годы, как он гордится Советским Союзом, как он гордится вот этой великой родиной. И это, несмотря на все его свободолюбие, все равно он в рамках вот этого русского мира существовал. И есть еще один человек, который гениальный абсолютно поэт, Иосиф Бродский, да? Есть Булгаков, мой улюбленный письменник. Булгаков, да. Но вот это, и Бродский, смотри, 72-й год, ему 30 лет, точнее 28, по-моему, нет, 30 лет. Его выгоняют, 32 года, его выгоняют из СССР с чемоданом, да? Он никогда больше не видит родителей, которые в Петербурге умирают без него. Про что он написал жуткое абсолютно эссе, 1,5 комнаты, там можно рыдать на каждом, так сказать, как его родители умирали по телефону. И этот человек, всю жизнь боровшись с Советским Союзом, подписший все петиции там антисоветские, будучи поэтому лауреатом США и так далее, как только развалился СССР, написал вот это свое стихотворение на независимость Украины, да, где абсолютно с имперской, с такой омерзительной пренебрежительной. Да. И вот я думаю, человек прожил полжизни в изгнании из-за этой империи, но остался жителем этой империи в голове, да? Так. И Ходорковский, это уже как бы совсем свежий пример, вот кто-то вспомнил, да? Человек отсидел 10 лет в тюрьме. Он не видел мать, которая умирала, да? Он потерял 10 лет жизни. Он вышел из тюрьмы, и первое интервью у него берут. А как вы относитесь к действиям Путина? Ну, по всем же пунктам надо пройтись. Вот война в Чечне, с которой начал теракты, война в Чечне, с которой началось его правление. И он сказал, а я бы тоже пошел покорять Чечню. То есть человек отсидел 10 лет и даже не понял, что именно из-за этой войны Ходорковский и сел в тюрьму, що із-за этого величия, що фюрер должен бути один. Понимаєш? Так і є. Да. Оце от імперський феномен, через який я повністю рубаю. От є в яхтингу є такий термін, ну взагалі морський, рубать конці. Тобто, коли ти відкидаєш, коли ти бачиш, що там яхта несе на пришвартовану яхту до берега, ти маєш скинути вірьовки і уходити в відкрите море. Тобто це от якраз рубати кінці – це та політика своя особиста, яку я обрав з руським міром. А навіть я ж вже обмовився, що мій улюблений геніальний письменник Михайло Афанасьович Булгаков, який жив поруч з місцем мого народження, ходив тими самими дорогами, я поставив наші стосунки на стендбай. Тобто через його там Білу гвардію, його ставлення до цих от усатих хахлов, коли білі гвардійці, значить, кот, кіт, петлюра, це ця вся історія, він ненавидів на тваринному рівні
імперець, шовініст, монархіст Булгаков, він ненавидів і не розумів цю вольницю, яка розкинулася довкруж імперського Києва, города на сімі холмах. І тому зараз дійсно важкий період, ну, з точки зору Но перелом, розрив. Да. От все моє життя останніх 6-7 років, більше навіть, я почав цим професійно русофобією займатися в 2009 році, коли ми створили таке мистецьке угруповання «Союз вольних художників», видали проект «Жлобологія», дослідження пострадянського хама. Теж це така своєрідна культурологічна терапія, бо коли я натрапляв на жлоба, байдуже, це гопнічок з Троєщини, ну така штатний образ, значить, вишньова дев'ятка, А журнал якою «Автобазар». мовою зазвичай жлоб розмовляє? Ну, жлоб Пушкіна, російською, да. рагуль буває і Ну, це українською. все ж менше. Це все, розумієте, дослідження якраз от різних форм існування хама.